Всім привіт! Це Відеоматіка Академі. Сьогодні ми розглядатимемо процес створення повноцінного 2D-відео. Будь-який ролик має свій сценарій. Саме від нього ми будемо відштовхуватися. Ми працюватимемо по сценах. На першому кадрі в нас машини та місто. З цією інформацією ми переходимо до другого пункту, який називається R&D, або з англійської Research and Development, що означає дослідження та розробка. Ми шукаємо референси, тобто приклади, на які опиратимемось, коли будемо створювати власну картинку. Найкращими джерелами для їх пошуку слугують мережі Behance, Dribbble та Instagram. Я покажу на прикладі Behance. Принцип пошуку на таких сервісах доволі простий. Користуючись пошуком, вводимо ключові слова та обираємо ілюстрацію, яка підходить або сподобалась вам. Після цього зберігаємо її до себе, аби потім поставити у мудборд. Так робимо з усіма об'єктами, які вам потрібні. Можна відкрити окремо картинки, або у будь-якій зручній програмі створити мудборд. Мудборд – це референси, зібрані в одному місці. У будь-який момент можна звернутися до нього під час створення власних ілюстрацій. Також на мудборді зазвичай розташована кольорна схема. Щоб визначитись із нею, ми можемо використовувати ті ж ресурси, що для референсів. Щоб правильно скласти кольори, які не будуть конфліктувати між собою, можемо використовувати такі ресурси, як Adobe Color, Colors.co та інші сервіси. Коли мудборд готовий, можемо переходити до створення ілюстрацій. Для зручності можемо вивести кольорну схему прямо в ілюстраторі. Тепер можемо починати малювати ілюстрації. При створенні векторних ілюстрацій в основному використовується невелика кількість інструментів. Це примітиви, Pen Tool, яким ми малюємо власну фігуру, налаштування кольору, обводки, налаштування прозорості та інструменти, якими можна вирізати фігури одна з одної. В нас є референс загального плану міста. У першому кадрі нам потрібен такий. Таким самим принципом малюємо і інші об'єкти. Коли вся ілюстрація готова, переходимо до підготовки для її анімації. Для того, аби анімувати кожен об'єкт окремо у After Effects, нам потрібно їх правильно погрупувати та розташувати у різних шарах. Зараз наша вся ілюстрація є у одному шарі. При експорті в After Effects ви зможете рухати лише усі об'єкти разом. Візьмемо до прикладу машину. Щоб вона самостійно їхала по місту, нам потрібно згрупувати усе, що відноситься до машини, в окремий шар. Колеса мають крутитись. Це також окрема анімація. Отже, кожне колесо ми також розташовуємо в окремому шарі. Таку операцію ми проводимо з усіма об'єктами, які мають окремо анімуватися.
Для цього ми дивимось у сценарій та за його допомогою групуємо всі об'єкти. На наступному уроці ми будемо експортувати нашу ілюстрацію у After Effects та починати анімувати її. До зустрічі на наступному занятті!